Слов'янської районі затримано два легкових автомобіля, що перевозили свежеспілені дрова. Їх власники пояснили, що виробили дерева в найближчих посадках для опалення своїх будинків. Прибувши на вказане заявником місце, правоохоронці побачили наповнену дровами червону ниву з причепом, що виїжджала з посадки. По спецлінії 102 Славянський відділ поліції поступило повідомлення, що в лісопосадці за селом Троїнська Славянського району відбувається незаконна вирубка лісу. Правоношитель наказали жителі поселка Булбасовка. 1960 года рождения и 1995 года рождения это отец и сын при осмотре в салоне их автомобиля была обнаружена еще часть распиленных деревьев а также бензопилы через несколько часов в полицейский в городе Славянска был остановлен автомобиль 22109 с прицепом который также был э, гружен свежепиленными дровами в салоне находилось еще двое жителей поселка булбасовка это 1987 года рождения и соответственно 1990 года рождения при себе у них также были обнаружены бензопилы Автомобілі з лісом та бінзопилами вилучені за даним фактом. Проводиться перевірка. По даному факту сотрудниками Славянського відділу поліції відкрите уголовне производство. по статті 246 уголовного кодексу України. Незаконна порубка лісу і проводиться досудове розслідування. Поліція нагадує, що незаконна порубка дерев і чагарників у лісах захисних та інших лісових насадженнях. Вчинення таких дій у заповідниках на територіях природно заповідного фонду або в інших лісах, що особливо охороняються, є незакон конною. Порушників чекає штраф розміром від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців, обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років.